атрибут для мікросервісів. Що це за презентація буде? Це буде невеличкий knowledge sharing того, що я почув на GAE-конфі про Spring Boot від Джоша Лонга. Звісно, не буду копіювати повністю презентацію. Я хотів би зразу відповісти на ті питання, на які в мене виникли, коли я прослухав його презентацію. Тобто, в загальному хотів би описати перші кроки в розробці мікросервісів на Spring Boot. Як це краще робити, чого чекати і як воно приблизно виглядає. Чого не буде на цій презентації? На цій презентації не буде купу коду. Я покажу буквально елементарні приклади. Код реально легко знайти в інтернеті, ну просто всюди. Прикладів просто хмара. Вони всі різні, але це таке. Коду купу не буде. Так само не буде купу теорії. Що мені здається таким найважливішим, що можна розказати, поділитися, все-таки досвід, як це відбувається. Які підводні каміння є, і на що краще звернути увагу, на що краще не звертати уваги. Отже, починаємо. У нас є Spring Boot. Що таке Spring Boot? Само собою, це фреймворк на базі звичайного Spring. Для чого він був розроблений? Для того, щоб чим пошвидше почати розробку, якомога швидше почати процес розробки з різними технологіями. Він був розроблений для підтримки дуже багатьох різних технологій, починаючи від вебу, закінчуючи різними базами даних, навіть банально. Щодо баз даних, Spring Boot дозволяє використовувати той самий Spring Data, але простіше його настроювати. І оскільки це основна ідея Spring Boot, пошвидше почати розробку, наприклад, на різних фреймворках від Spring, то що нас зупиняє завжди на початку розробки? Нас завжди зупиняє конфігурація. Spring Boot покликаний справитися з цим, власне, допомогти нам законфігурувати це все діло. Дуже хотілося б його розробникам, щоб Spring Boot так само ніс поменше магії. Тобто, фактично, десь там поза кадром Spring Boot допомагає автоматично налаштувати нам всі проперті, але знову ж таки він завжди хоче нам дозволити бачити, що він робить. Тобто ми можемо подивитися в його сорси, це не є проблема, але це не зовсім добре. Spring Boot нам завжди хоче дозволити все переналаштувати. Тобто ми починаємо розробку зі Spring Boot, ми його запускаємо, і перший запуск, якщо успішний, то Spring Boot виконав свою місію. Далі я, мабуть, дропнувся з колу, тому що там музика почала грати. Ось, я дропнувся з колу, так що продовжуємо. Отже, з того моменту, коли ми запустили Spring Boot, ми можемо почати розробку. Звичайно, оці його дефолтне налаштування нам, я думаю, ніколи не повністю не підійдуть. Тобто це ж дефолтне налаштування. Може комусь вони здаються хорошими, але для нашого проєкту вони не підійдуть. Як мінімум, що нам дає Spring Boot? Spring Boot нам дає можливість відтягнути прийняття доволі важливих рішень з точки зору конфігурації на потім. Так само, як Spring Data дозволяє нам відтягнути вибір бази даних на потім, Spring Boot дозволяє нам відтягнути майже всю конфігурацію на потім. Звичайно, він не підтримує всіх технологій, які нас цікавить, але він підтримує досить багато технологій. І буквально от зараз Spring Boot починає, Spring Boot дуже сильно працює в сторону розвитку мікросервісів, в сторону підтримки мікросервісів. Давайте нагадаємо, що таке мікросервіси. В загальному мікросервіси – це ті аплікації, які будуть ранитися на різних машинах, які віртуальна машина чи реальна, це неважливо, які між собою будуть взаємодіяти. Для чого взагалі це є? Що нова, але для чого взагалі вона була придумана? Тому для того, щоб спростити розробку конкретних компонентів і зв'язати їх між собою. Отже, в загальному для розробників Spring Boot, для них мікросервіси – це є набір ідей, це є стиль розробки, який дозволяє їм досягти тої гнучкості, якої б вони хотіли. Чи вона справді так досягається, ну, кожен побачить на своєму досвіді, напевно. Комусь воно реально підходить, комусь ні. Оскільки ця ідея не нова, які ми можемо бачити приклади вже в історії,
Таких ідей, як дробити на всякі мікросервіси, дробити на всілякі маленькі модулі. В загальному всі ми знаємо, що зробити проект на менші модулі це в принципі гнучко. Якщо ті модулі адекватно залежать один на одному, то все гаразд. Що ми маємо з історії? Ми маємо з історії ядро Linux. Ядро Linux все ж таки, ми бачимо на ядрі Linux, що перемогло монолітне ядро. Так, були ідеї робити ядро по частинках, перемогло монолітне. Отже, що ми маємо? Ми маємо камінь в город Spring Boot і конкретно мікросервісів. Вроді би все погано, в Linux ми маємо історію, в Linux перемогло монолітне ядро. Але знову ж таки, Linux це специфічна річ, які винесли більшість функціоналу реально за межі того ядра і винесли по пакетах. В самому ядрі залишилось тільки справді core функціонал. Тобто не все так однозначно. Не можна сказати, що вже одного разу в таких ситуаціях перемогли монолітне ядро. Я думаю, багато хто з нас бачив монолітні здоровенні аплікації. В мене на проєкті теж така є. Щодо зручності розробки, тут вже відколи вона аплікація розроблялася більше року, вона стала доволі монолітною і здоровою. Її розмір це, звичайно, поняття відносне, але блін, реально девелопити не є супер зручно. Тобто це проблема. Часто доводиться редеплоїти, що займає багато часу. Часто якась маленька помилка може завалити всю аплікацію. Хороший приклад мікросервісів це дуже часто наводять людське тіло. Тобто, якщо у нас щось відвалюється, все-таки ми не вмираємо одразу, а щось можемо ще пожити трошки, а може й довше. Отже, продовжимо. На рахунок мікросервісів, хто реально хоче дізнатися, що це таке, хто не знає, що це таке, дуже раджу подивитися відео з одного з попередніх ком'юнітів. Там, в принципі, доволі просто все пояснено. Я в презентації тут вона зразу включена, можна подивитися. Хто не відвідав це ком'юніті, він зробив дурницю, тому що воно було цікаво, без всяких дурних термінів, простою мовою пояснено. Тому не будемо зараз зупинятися дуже на мікросервісах, йдемо далі. Чому? Чому були придумані мікросервіси? Чому ця ідея знову повернулася? Тому що, як би там не було, до нас вертається клауд. І девелопити монолітні аплікації в клауді не дуже зручно. Звичайно, це не є в нас клауд, не є 100% на ринку. У нас не є всі проекти під клауд. Не всюди ми можемо затулити цей мікросервіс. Мікросервіси, це добре. Отже, чому мікросервіси? Це підтримка. Все-таки можна реально ділити величезні тіми на купу менших тім, яка кожна буде відповідати за свій мікросервіс. І реально це буде краще мейнтейнити. Кожен з девелоперів, який відповідає за свій менший мікросервіс, він не буде боятися, що його якась зміна завалить сусідні піваплікації. Це є добрий знак. Стабільність, власне, оце те, що мікросервіси можуть ранитися в клауді, можуть ранитися на різних інстансах. Це дуже допомагає стабільності через те, що буває так навіть в продакшені, що мікросервіс час від часу валиться. Щоб не валити всю аплікацію, ми можемо мати 2-3 інстанси одного того самого мікросервісу, який буде час від часу валитися, поки девелопери фіксують багу, цей інстанс валиться, а ми все одно його використовуємо, ми підміняємо інстанс один за другим, і в принципі аплікація працює. Тобто оцей critical Цей ріск ми вже обробили, хоч якось там ми його обробили. Все ж таки, чим більше ми приходимо до клауду, тим більше ми бачимо, що валитися аплікація може не тільки через помилки девелопера, а через будь-які інші помилки, через інконсистенції даних між інстансами, через проблеми нетворку, через всякі інші це проблеми конфігурації. І в принципі, щодо конфігурації, мікросервіси додають як і бонусів, так і проблем. Мікросервіси закривають одні проблеми, відкривають інші. Про клауд я вже згадував. Деплоймент. Деплоїти один мікросервіс реально швидше, ніж декілька. Ми реально можемо ранити декілька одних та самих мікросервісів різних версій. Ми можемо їх сапортати. І в принципі це буде швидше, ніж робити. І зміни в них буде робити швидше, ніж зміни в якійсь частині реально монолітної аплікації. Отут ми підійшли до нашого девелопменту, що наш девелопмент реально може бути не такий залежний на легасі коді. Ми можемо використати
екзистен аплікації з мікросервісами можна додати один, замінити один на інший. Ми можемо бавити з ними, як хочемо, і ми не будемо боятися, що наш мікросервіс реально щось валить в legacy коді. Це, в принципі, ну це добре. Отже, що варто почати? Варто почати завжди. Я вважаю, що варто в таких речах треба починати з якоїсь мінімальної документації, які можна знайти на старт Spring.io. Чому варто з неї почати? Так, Boot дає багато різних фішок, які, власне, магічним чином нам запускають наші dependency, вони запускають всі наші технології, які ми хочемо юзати, вони їх автоконфігурять. Коли діло доходить до того, що ми хочемо щось поміняти, переважно все валиться. Валиться все доволі успішно. Чому? Тому що нам недостатньо просто покладатися на автоконфігурацію, недостатньо покладатися на convention over configuration. Нам доволі часто треба знати, як воно приблизно працює ззаді, тому що щоб ми могли адекватно його налаштувати. Неадекватне налаштування, ну, приводить до поганих наслідків. Зараз постараємося пройтись по таких найпростіших для девелопменту фіч, які провадить Spring Boot. Spring Boot, в принципі, зараз подружився з такою корпорацією, яка називається Netflix. Про неї багато хто чув. Вона генерує багато трафіку, має багато мереж і має багато мережевих систем, побудованих на клаудах. Вони розробляли свої маленькі сервіси, фактично, для підтримки, для оркестрейшену мікросервісів. І багато з них війшло зараз в Spring Boot. І, в принципі, це добре, тому що ну, не тільки Spring Boot, взагалі Spring їх буде підтримувати, і це дозволить нам спрощувати розробку за допомогою них. Тому що все-таки Spring провайдить вже для них документацію, семпли, туторіали. Це все можна знайти в інтернеті. Отже, коли ми маємо сервіси, коли ми маємо, наприклад, два сервіси, нас вже одразу постає, коли ми маємо два сервіси однакового інстансу, три сервіси, п'ять, у нас постає питання з конфігурацією. Spring Boot все дуже добре з конфігурацією щодо одного інстансу. Ми маємо різні property файли, маємо різні варіанти, навіть тепер ML-ки додали, конфігурації зараз доволі різні. Але коли в нас є мікросервіси, хотілося б якогось одного entry point, щоб це все конфігурити, і dependency, і ці конфігурації рефрешати в продакшені. Отже, що нам дає тут? Власне, Spring Boot. Зараз я покажу маленький демо коду, якщо все вийде. Отже, почнемо з конфігурації. Нехай в нас буде два мікросервіса. Перший конфігураційний клієнт і конфігураційний сервер. Тобто, нехай в нас буде один мікросервіс, який буде провайдити конфігурації. І оскільки ми вже побачили, що на слайді писало Git, чому б нам не зберігати конфігурацію на Git? Ми можемо мати для цього навіть власний окремий проект для конфігурації, тому що, ну, як мінімум, тому що багато людей так попробувало, і це зручно. Отже, що нам треба приблизно мінімально для того, щоб підняти Spring конфігураційний сервіс? Spring Application запустити доволі просто. Ми маємо такі чудові анотації Enable Autoconfiguration, Enable Config Server, Component Scan і Spring Boot Application. Тут, до речі, Spring Boot Application я не використав, тому що наразі, ну, не бачу потреби. Я не хочу користуватися всіма його endpoint-ами для менеджменту цього простого сервісу, який буде давати мені просто конфігурацію. Отже, в мене є Enable Config Server. Все, що ця аплікація знає, вона знає, що вона крутиться на конфі... що вона має крутитися конфіг сервер, який провайдиться Spring-ом. Що ми будемо тут мати? Ми будемо мати application name, ми будемо мати сервер порт. Я просто його змінив, тому що мені треба ранити декілька інстансів. Що ми маємо URL до гіта? Так зробили, що по замовчуванню Spring Boot, який працює з цим конфігурейшн сервером, зберігає в Git, зберігає власну конфігурацію. Він може мапитись на локальний файл. Ну, насправді, куди він може мапитись? Варіантів багато. Отже, в нас є конфігурація, і тут ми ранимо цей конфігураційний сервер. У нас ніби все добре, Spring Boot стартував. Дуже багато цікавої інформації, нас воно наразі не цікавить, просто достатньо того, що він стартував. Зайдемо власне на наш GitHub репозиторій, який має цю конфігурацію. GitHub репозиторій, все дуже класно. Ми маємо навіть name convention для конфігураційних файлів на різних репозиторіях. Отже, в нас є проект conf. Ми до нього потім подивимося. І він має свої конфігурації. Наразі там юзернейм є Діма. Окей. І є проект my,
які теж мають свої конфігурації. Тут ми вже бачимо dev. По конвеншену приставка dev означає, чи це є dev property. Ми можемо мати звичайні property, можемо мати різні dev property, де будуть брати звичайні і перетирати їх. Після приставки dev, насправді, ми могли мати ще таку саму приставку через дефіс. Через дефіс ми могли мати приставку branch в репозиторії. Наприклад, тут по дефолту буде my dev master. Якщо ми conf, насправді подивимося всередину, то conf буде conf default, тобто конфігурація дефолтна, немає якогось профілю як development чи production. І через після дефісу буде, що ця конфігурація теж master. Про бренчі в конфігураціях ми зараз говорити не будемо, це вже кому треба буде, той собі шукає інформацію, інформації багато. Щодо її якості поговоримо пізніше. Отже, у нас є конфігурація, це добре. Ми зайшли, ми будемо працювати наразі з цими, щоб було зручніше. Заранили ми наш сервіс на порті 888, і в нас є от наш conf default configuration, ми бачимо наш username. Ми можемо також подивитися в інший цей, який ми там маємо. Ми там ще маємо, за секундочку, ми маємо ще mydevproperties. І дивимося на наш конфігураційний сервер, дивимося на my. Проект називається my. Нас цікавить environment dev. От ми маємо наше properties value. Ага, значить ми маємо properties value, тут, мабуть, десь воно так само і є. Prop value. Так, все сходиться, все добре. Повернемося до цього пізніше. Отже, в нас є username. Нехай ми його конфігурували на Gutti, на Git. Тепер ми хочемо його заінжектити до нас в аплікацію. У нас має бути звичайно, тобто, щоб це все зробити, Spring Boot нам дає config client. Ми дивимося наш проект для config клієнта. Там все дуже просто. Я написав все в одному файлі, щоб було зразу весь код виден, так робити не бажано. Так, дивимося, звичайно, як у нас є Spring Boot Application, який це все діло заранить. Звичайно, main class, який, власне, це теж заранить. І в нас є... У нас має бути анотація на enable config. Enable config конфігурації у нас нема, тому що я використав тут refresh scope, який вже має всередині цей enable. Що означає refresh scope? Що ми конфігурації ці не тільки беремо з конфіг сервера, ми ще їх можемо рефрешити в рантаймі. От все дуже добре, ми це законфігурили, ми заінжектили таке value username. Вроді би все, буквально з пропертях. Ми прописали, що наша аплікація має реалізацію на 80-му порті, має назву conf. Саме по цій назві config server буде вибирати, який файл вибрати з оцих. І тепер ранимо це все діло, оскільки в нас немає дефолтного локейшену для config серверу, він буде дивитися на localhost, на його дефолтний порт. Отже, в нас він вже заранений, я це все запустив, щоб потім не було казусів з демо-ефектом. У нас config client заранений. Вроді все гаразд, ми бачимо тільки інфо-меседжів, наче все працює. Наша аплікація, це RustVine, який просто вертає нам меседж. І, тобто, що нас тут цікавить? Звичайно, нас тут мало що цікавить, нас цікавить, а давайте поміняємо. Міняємо, Діма, це не дуже нормально, Дмитро, це набагато краще. Міняємо зміни і зразу ж біжимо на нашу аплікацію. Звичайно, що нічого не підтягнулося, тому що хоч є refresh scope, але кожен раз реквестити конфігурації ми не можемо. Принаймні, з дефолтними листуваннями ми цього не робимо кожного разу. Ми йдемо в curl і заставляємо нас, звичайно, наш enable config client, який схований під refresh scope, він нам дозволяє мати отакий endpoint, на який приймає пости, він нам дозволяє робити refresh. Чи можна конфігурити так, щоб аплікація завжди-завжди лізла по конфіги? Так можна, але чи це робити доцільно, це вже окреме питання. Ми рефрешимо нашу конфігурацію, ми бачимо в респонсі, що рефрешнувся юзернейм. Тобто, буквально ми кинули респонс на нашу аплікацію на наш клієнт, 8080, він сказав, що я рефрешив таке ім'я. Все, ми побачили, що ім'я помінялося. Тобто, в рантаймі нам не треба було нічого перезапускати, ні з чим бавитися. Оскільки це boot application, то він нам дає дуже багато різних, дуже багато endpoint для своєї конфігурації. Endpoint бувають
По варієблах, по хелсу, по статусу, це все, що може цікавити нас. Але наразі нас цікавить, звичайно, наш юзернейм. Ми бачимо, що він оновився. Тобто, ми можемо ще так перевірити, але ми вже бачимо, що контролер його вертає. Тобто, все гаразд. Це такий був коротеньке демо. Мабуть, це така найпростіша штука, з якою всі зустрічаються. Тому що бут реально надає можливість взяти і винести конфігурації аж так. Винести в Git, дати сервіс. Всім, кому треба, ми підключаємо собі, власне, ми підключаємо наше value, ми підключаємо enable config client, і це все їде. Звичайно, нам треба мати на це все dependency. На це все dependency можна брати, звичайно, з офіційних сайтів, з документації. Хочу згадати, я на початку трохи забув, дуже є зручна штука для dependency Spring Initializer. Але те, щоб побавитись, ми можемо собі наклікати, що ми хочемо отримати. В принципі, зараз IntelliJ IDEA теж це підтримує, при створюванні проєкту з ідеєю можна з цим всіма цими. Ми можемо бачити, що boot може по дефолту нам підрубати. Це доволі цікаво, тобто це доволі можна побавитися. Насправді, що я зауважив з свого досвіду, генерить він тут dependency більше, ніж треба. Тобто, якщо ми дивимося офіційну документацію, там ми можемо знайти саме мінімальний набір dependency, який нам треба. Отже, дуже раджу бути з цими dependency обережно. Йдемо далі до презентації. Йдемо далі до презентації. Це був такий маленький демо, щоб показати, чого Spring намагається досягти. Намагається досягти простоти і намагається також не забрати в нас можливість щось міняти. Тому що поміняти порт, на якому рани, це ще інше. Ми просто редефайнимо одну пропертю, і вона просто оверлеє наші пропертії, які нам дав boot. В принципі, це працює майже завжди. Коли у нас є багато сервісів, насправді, головна проблема в нас, мабуть, буде не в тому, як їх законфігурити. Бо конфігурація це ще півбеди. Доволі часто вона міняється нечасто. Нас цікавить, як їх між собою зв'язати. Це таке питання доволі складне. Для цього нам Boot дає вже запозичену в Netflix систему, називається вона Eureka. Вона дозволяє, власне, конфігурити, як це все діло виглядає, зв'язок між цими. Звичайно, так само, як з конфігом, у нас є сервіс, у нас є клієнти, тобто клієнти – це всі, хто там реєструється, клієнти – це всі, хто бере з Eureka location інших сервісів для того, щоб не кликати їх руками. Ну, бо руками кликати їх не дуже добре. Що в нас тут є? Enable Eureka Server. Це на нашому аплікейшені, і, власне, наш дефолтна зон, і наші якісь маленькі проперті, яких, в принципі, не обов'язково, поїде воно і без них. Навіщо ці проперті? Тому що є така річ, як зони і реєстри, і репліки. Отже, в нас є зони, наприклад, в різних, нехай ми будемо мати по різному маленькому міні-клауді, в кожній країні ми будемо мати там по пару інстансів, і щоб вони не перетиналися між собою, щоб часом неймери не перетиналися, щоб наш консюмер сервіс не покликав навіть той самий configuration сервіс з іншої країни, в нас стоїть Eureka для кожної такої маленької зони. І крім того, щоб Eureka була стабільна, мені додала таку хорошу річ, яка називається репліки. Власне, що я тут зробив? Я тут відключив репліки. Чому? Тому що я раню одну Eureka, мені не треба, щоб вона мені кожні 30 секунд, чи скільки в неї там heartbeat, як вона часто характеризується, мені не треба, щоб вона мені вибивала список проблем, які вона не може підконектити до своїх реплік. Хай вона стартує без реплік. Як виглядає дашборд Eureka для адміна, для юзера, зараз я вам покажу. Це от такий невеличкий, така одна сторінка, все дуже просто, мінімальний набір даних. Червоне повідомлення, що, мовляв, чувак, в тебе немає реплік, це ніби не добре. Отже, якби ми не додали тих конфігурацій, ми би тут побачили, що available реплік у нас все ж таки нема, але у нас була б зареєстрована репліка локальна. Тобто Eureka вважає, що якщо вже все-таки в нас нема зони, вона може пошукати на локалхості інші Eureka і все-таки між собою якось знайтися. Я це все діло виключу, маю warning. Отут будуть реєструватися аплікейшени. Я, здається, вам сьогодні це не зможу показати через те, що в нас не дуже багато часу, і те, що через мене буквально недавно вилізла невеличка проблема з білданням клієнта. Але в загальному все виглядає дуже хороше. В нас буквально
Ми замість домена і порта прописуємо неймінг, який буде записаний аплікейшена тут, який буде записаний в Евріці. Звичайно, єдиний конфіг, який потрібен Евріці клієнту, це власне шлях до хоча б до якоїсь з них, але все-таки краще прописувати набір Еврік. Мабуть, Еврік це в хорошій системі побудований на буті. Еврік це та річ, яку ми записуємо конфіги, на яку ми пойнтимося. Так, ми пойнтимося на неї, так, якщо ми її міняємо, або всі з них міняємо, або хоча б одну, то краще все-таки їх пересетати. Всі інші сервіси, на щастя, ми можемо мати окремо. Еврика клієнт в мене, власне, що я чесно кажу, зараз не працює, через те, що він десь недавно впав, але він виглядає не так вже складно, він виглядає Enable Eureka Client. І тут з мене цей код закоментований, бо він власне не працює. Найпростіший приклад це Discovery Client, який буде брати Next Server from Eureka, і він буде відсилати, наприклад, сервіс з іменами Stores, і ми потім мали би взяти його homepage URL. Це, в принципі, мало би працювати. Чому зараз не працює? У мене проблеми з версіями. Це один з недолік. Це один з недоліків, власне, Spring Boot, який в активній розробці. У мене в моїй конфігурації після апдейту перестали працювати. Гуглити цю проблему мені доволі важко, але я думаю, я щось придумаю. Йдемо далі. На рахунок, власне, коли ми маємо цю евріку, ми можемо доволі просто зв'язувати всі сервіси між собою. І в ідеалі, якби ми тільки не зв'язували, щоб у нас не було хардкоду, тому що буквально в мене на проєкті у нас є якихось. Спочатку було якихось два, зараз може три сервіса, і вроді би що таке три сервіса, і три урли, які треба прописати. Їх прописати доволі нескладно, але вже з ними трьома проблем ми маємо, систематично ми маємо з ними проблеми. Такий реєстр використовувати доволі зручно. Ну, тобто, я перевірив навіть на цих буквально чотирьох маленьких проектах, у нас все зручно, не треба пам'ятати ніякі IP-шки, ніякі домени, ніякі порти. Все має, ну звичайно, з портами там окрема історія. Якщо ранимо на одному сервісі, на одній машині, то треба вважати на них. Але цей підхід доволі зручний, він юзається в великих корпораціях, таких як Netflix, тому в принципі йому навіть можна довіряти. І власне, оскільки робота на них працює, ми можемо бачити, що репліки можуть врятувати нас від падіння навіть одної евріки. Йдемо далі. Що таке ще важливе, яке виділяє цим розробники Спринга? Це Hastrix називається, коли падіння мусить бути. Коли падіння мусить бути, ми маємо такі речі, як клауди, і коли в нас нехай інстансів більше, ніж N, коли дуже часто ці числа доходять до сотень, падають. Вони падають систематично. Є така неприємна штука в мікросервіс-архітектурі. Дуже бувають такі речі, коли падає один сервіс, а разом з ним грохаються всі наступні, які його реквестили, через те, що він вернув поганий респонс. Що дає цей Hastrix? Він дає просто метод, який fallback метод, який заміняє виклик в сервісу, який впав, який вертає стан на ці дані, які ми можемо опрацьовувати в клієнті, який власне викликав цей сервіс. Отже, це нам ще один метод ізоляції сервісів. У нас навернувся сервіс, банально інший наш сервіс недоступний, який ми кличемо. У нас падає exception. У нас є цей Hastrix, який буде це все менеджити. Крім того, він дає нам навіть дашборди, щоб ми могли бачити, що ми маємо наявності з нашими сервісами, які впали, які не впали. Там до нього навіть є різні додатки, називається, здається, Турбін. Я з нею не працював, але кажуть, що вона теж дає додаткові можливості для маніпуляції. Коли ми будемо говорити про використання мікросервісів з відкись, ми можемо розуміти, що в нас є ще таке важливе питання, як використати пачку мікросервісів з одного місця. Ми не хочемо давати якомусь клієнту навіть доступ до нашої евріки, щоб він собі діставав локейшн сервісу, який йому потрібен. Чи це буде мобільна аплікація, чи буде веб-сервіс, ну, такий загальний клієнт, апішку, яку ми відкриваємо назовні, не гарно робити доступ зразу до евріки. Це, ну, інтегрувати в того клієнта. Навіть той самий Eureka Client не є дуже добре, не завжди можливо. Це може бути не завжди Java, це може бути не завжди проект, який супортується Еврікою, хоча Еврика дає пост API. Отже, для API-шок у нас є ZUL, це ще один проект, до якого можна глянути.
Він доволі цікавий тим, що він просто дає так би edgepoint, до якого всі звертаються, а він потім мапить все між сервісами, куди йому треба вас перенаправити. Разом з Zulon дуже часто вони тут разом дуже часто використовують Ribbon. Це ще одна така чудова фішка, яка дає це Spring Boot'ом. Це є Balance Loading. Balance Loading Client Side. Який у нас є Client Side? У нас є Client Side. Клієнтом виступає нехай Zul. Погано, коли ваша аплікація виступає прям клієнтом, бо інтегрувати Ribbon ще кудись не є хороша практика. Отже, в нас є Zul, який буде мапити всі наші сервіси. В нас є Ribbon, який буде на Zul робити клієнтську load balance клієнтський. Чи це завжди applicable? Не завжди. Тобто є такі речі, коли вони реально не підходять, і це, ну, в принципі, не суттєво. Але такі речі є, і в принципі вони працюють, і вони користуються популярністю. Про них дуже багато тем в інтернеті, як мінімум ком'юніті широке, і ваша проблема може бути вирішена чи то на Stack Overflow, чи на Google групах. Я замітив, що Spring Boot для мікросервісів частіше рейзає питання на Google групах. Але, ну, це, в принципі, немає недоліків, але просто таке зауваження. Отже, у нас є Zul, у нас є Ribbon. Що ще ми можемо прикрутити до наших мікросервісів? Security, ми можемо прикрутити Sprint Security від OAS 2.0. Turbine — це додаткові, теж цікаві, додаткові для девелопмента, додаткові всякі конфігурації, дашборди, які ми можемо подивитися разом з Hestrix, який дивиться на availability наших сервісів. ELK Stack, Elasticsearch, Logstash, Kibana — сервіс, який доволі зручно підключується до мікросервісів за допомогою, який робить аудит. Ми всі логи можемо туди перенаправити, там їх парсити, там їх зберігати, там їх аналізувати. В принципі, це реально зручно. І в принципі, це працює. Щодо альтернатив, можу сказати, що майже кожен з цих рішень має альтернативу з Out of the Spring проект. Тобто, наприклад, для Eureka є консул, для інших я зразу так не згадаю, але в принципі, хоч консул є не Spring, він підтримується, здається, open source, він є, здається, під ліцензією Apache 2.0, але все-таки він недавно появився, він є хороший конкурент Eureka. Тобто завжди, коли нам щось не підходить, ми можемо шукати альтернативи, і вони є. В загальному цей Spring Boot дає доступ до багатьох елементів Spring Cloud, здається, ще не до всіх, потім думаю, що буде до всіх, але в принципі, коли нам щось не підходить з Spring Boot, ми можемо відкрити Spring Cloud проект, подивитися, що там є ще, і підключити його напряму, оскільки все-таки under the hood нас тут крутиться все ж таки той самий Spring. Йдемо далі. Ага, у нас далі кінець. Готові слухати ваші запитання. Хто має дуже прості запитання, не соромтесь прислати мені їх на пошту, постараюся відповісти. Завжди дуже велика проблема знайти когось, в кого можна запитати дуже прості питання, бо їх доволі часто важко знайти. Прийом, мене чути? Надіюсь, мене чути. Да, тебе слышно. Ребята, є у кого-то вопросы к Диме? Вообще нет вопросов. Алло. А, там еще кто-то есть? Есть. 15 людей, которые тебя слушают. Уже 14. Гайс, отзовитесь хоть кто-то. Есть вопросы или нету? Пока что немає. Я вообще попробовать, а тоді вже можна. Так, здебільшого питання виникають, коли попробуєш, тому що не все так гладко, як на перший погляд, але не соромте, задавайте питання, можна і потім, то не проблема.